Их дни сочтены. В Керчи подконтрольной России власти убивают бездомных собак. Об этом сообщают местные сайты. Служба по отлову собак не церемонится. Животных стреляют на глазах керчан. Керчи массово отстреливают бездомных собак. В Керчи отлов бездомных животных происходит на глазах детей. А так на эти новости реагируют некоторые местные жители. Отстреливать собак? Ну, я за то, чтобы отстреливать тех, кто предлагает отстреливать собак. Потому что если человек скотина жестокая, то он сегодня собак будет отстреливать, а завтра будет отстреливать тех людей, которые покажут ему такими же, как собаки. На уничтожение одной собаки местные власти планируют потратить примерно 2000 рублей. Это около 30 долларов. Убийство животного коммунальщики называют утилизацией. Стерилизация в данном случае не самый действенный способ решения этой проблемы. Собака не станет менее агрессивной и точно так же будет защищать свою территорию. Мы вынуждены произвести их отлов и утилизацию. Через какое-то время, когда поголовье безнадзорных животных снизится до определенного уровня, мы вернемся к их стерилизации. Против убийства собак высказалось более 600 керчан. Их подписи собрали крымские защитники животных. Мы попытались поговорить с двумя из них, но люди побоялись прокомментировать нам ситуацию. Не на камеру сказали, всех собак коммунальщикам не уничтожить. Это нарушает экосистему, это неестественно. Они все равно будут, всех все равно не истребят. Когда они будут появляться, они снова будут их убивать. Ну представьте, закрыли они Крым, установили ограждение, к ним люди могут попасть, а собака не попадет? За жестокую расправу над бродячими собаками высказываются участники одной из керченских групп в социальных сетях. Мол, бездомные животные портят им жизнь. Но люди, с которыми мы пообщались, другого мнения. Строить какой-то питомник, отловить их, сложить куда-то там их всех, конечно, в городе. И содержать, наверное. Приюты делать, ну потому что жестоко убивать. Но во дворе тоже их нельзя держать, потому что тут много детей, там площадка. И они загаживают песочницы, и, ну, неприятно, ну и кидаются на них. Я очень редко хожу, я не могу ничего сказать. Они мне нисколько не надоедают, собаки. На убийство собак объявили тендер на 3,5 миллиона рублей. Его выиграла фирма из российского Ульяновска. За эти деньги бизнесмены уничтожат в Керчи около 2000 собак. Катерина Коваленко, Назар Сытник, Керчь, Киев. Я побежала на визг. Там была одна при отравлении. Одну я забрала из них. Она еще была в нормальном состоянии. Захисниця тварин викликала поліцію. Вона відверто сподівалася, що таке зухвале вбивство собак розслідуватимуть, а не просто складуть протокол і забудуть наступного дня. Поки в поліції розповідають, що чекають на розтин тіла загиблої собаки, волонтерка запевняє, трупи вони швидко закопали і поїхали геть. Вони мені повіряли, що зараз собаку заберуть на експертизу. Вони швидко так уїхали і все. Не забрали на експертизу, ні. Я можу викопати зараз собаку і показати, що це було. Хто й за що так жорстоко розправився з тваринами? Місцеві мешканці досі не розуміють. Запевняють, що всі собаки були спокійні та привітні. Жили на сусідньому будівництві, були стерилізовані, чіповані та навіть зі щепленням. Утром йдеш, да, вони собі лежать, нікого не зачіпають. Вони собі бігають, що вони? Нікому вони не мішають, кому вони що мішають? Саме головне, щоб не кусали, не нападали на кого, на людей. Проте сусідством зі зграєю безпритульних собак були задоволені не всі. Дехто з мешканців таки вбачав у них загрозу. Нефиг делать, скачут по заборам, как собаки настоящие. А кому это будет, если до вас придет в хату и будет грызться собака? Так вы что сделаете? Они не любят, кто едет на велосипеде, да. Они бросаются на малых детей. Або им что-то не понравится. Вот. Тоже бросаются. На меня раз накинулись тут зимою, вот. Таке вбивство не є несподіванкою, стверджує відомий догхантер Олексій Святогор. Мало не щомісяця, то тут, то там відбуваються схожі випадки. Бо є люди, які вважають, що безпритульним тваринам не місце на вулиці. Ну сталося те, що сталося. Вибачте, в нас закони чимось не працюють. До цього часу комунальники цих собак не виловили, не прибрали. І звісно, що вони людям заважали. Когось увірвався терпець. Але ж хто саме скоїв масове убивство тварин? І чому ніхто з очевидців не чув жодного пострілу, хоча на тілах були вогнепальні поранення? Питань, на які має знайти відповіді поліція, залишається чимало. Відділом Дарницького управління поліції було розпочато кримінальне провадження за статтею 299, це жорстоке поводження з тваринами.
Якщо винуватців таки знайдуть, їм світить ув'язнення терміном до 2 років. І окремо слід розібратися зі стріляниною в столиці України серед білого дня.